так як вона дуже легко замулювалась, кожного року Берда чистилась. Чистити треба і саме русло, і вздовж ріки підземні води. Я думаю, там зараз малі річки зовсім не потрапляють в річку Берда. І ще я вважаю, що чому така недостача води, дебет дуже малий, йде війна, значить там скрізь і покопано, і вирви. Все це розрушують підземні води, вони замулюються і не дають можливості виходу їх до річки Берди. Якщо до війни Бердянськ одержував воду з Запоріжжя через найдовший в Європі водоканал і тим паче якісну питну воду, зараз цього немає. Зараз деякі райони залишаються без води по 2-3 дні, а якщо так буде далі, то воду будуть, як в Донецьку, давати на декілька годин в день. Екобаланс відновити досить складно. Може, це буде не тільки роками, а десятиліттями.